А? Калина. А, Калина. Але Калина тоже стоит. Так. Ну, то якраз то від нашої сторони. Це Калину можеш пам'ятати. Що можу сказати? Що працював там покірки, покірки. Чи добре платили там, чи добрі були там, власне? Там, по-перше, були всі українки, ті калини. Там поляків не було. І керував тою калиною, наш Вуйко, тої мами Вуйко. Як звали? Чумак. Чумак, а. Ну, вивезли його. Потім були репресовані. Так, і репресований, так він там з собою покінчив. А хто в Австралії втік? Австралії син був? Син. Він його вивезли, а він через Сибір втік в Австралію, навіть не знав, що він там як помер, вже шукав спадкоємця тут. І він помер, що й малий. Що він втік з Сибіру туди. В Австралії попав. Але Калина на вашій пам'яті, ну, зазнала зараз ремонтів, але такою вона була і в Запоріжжі, правда? Було, так. Ну, тобто візуально. Так.